Коли не стест. У співпраці благодійним фондом Ейдмаші. Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти, казалось би, різним людям, різним діткам, яких не об'єднує ніщо. Живуть в одному кінці району, живуть в другому кінці району. Розмовляють, можливо, в побуті на різних мовах, але їх об'єднує одне. Їх об'єднує спільна хвороба. Покращення стану здоров'я, якщо систематично продовжувати лікування. Будемо дуже вдячні, якщо ви чимось нам допоможете. Це дуже важко. От ми живемо з жінкою 10 років. 7 років не мали дітей, і от з'явилася на світ донечка, яка от має таку проблему, має інвалідність. Ну, я один працюю в автомотиві, але цього недостатньо, щоб пролікуватися декілька разів у Трускавці, ходити в масажі приватні. Але ми постараємося, щоб наша дитина ходила і прожила це життя як найкраще. Дуже вам дякуємо, що є такі благодійні концерти, як цей. Дякую вам всім. То, що на сьогоднішній день зібрано 33 тисяч 555 гривень за 30 євро. То, як ви вже знаєте, то буде ділитися на 2 і округлено, то буде 16 800 гривень.